хотів би звернутися до Міністерства фінансів, Міністерства економіки і Державної фіскальної служби з метою внесення до Верховної Ради України закону України про скасування імпортного ввізного мита на автомобілі, які були вживані. Це повинно розповсюджуватися на всі автомобілі, за виключенням тих, які походженням з Російської Федерації. До мене прийшли десятки, сотні листів громадян. Люди вважають, що це буде правильний крок для того, щоб зняти навантаження на громадян, і в тому числі і збільшити можливості для громадян країни придбавати автомобілі.